В один день він втратив майже всіх рідних – брата Бориса та 8-річну племінницю Вероніку. Олександр Хіцай розповідає, з ними мешкав по сусідству в приватному секторі, куди 22 березня влучили дві ворожі ракети. Я чую вибух, так, прям толчок такий, щось. Я ще навіть не розумів головою, а вже якось почав закриватися, бо в мене вікно якраз на брата Діму. Я навіть не встиг злякатися, бо я побачив, що хати нема просто. Це таке, я не знаю, як це так передачно. Того ранку одна з ракет влучила прямо в спальню братового будинку. Олександр зізнається, чіплявся за будь-яку надію на те, що його рідні живі. Ми ж давай рить. Я вже думаю, там в ямі, може десь там, ну якось, ну там... Там я якби розумію вже все. Щось почули якийсь звук, давай то ж різко. Я думаю, ну може, а я розумію, що ну, там, де був звук, ну їх там точно не може бути, бо вони по-любому спали. Брати росли пліч-опліч. Олександр молодший на 4 роки. Каже, Борис був для нього і вихователем, і прикладом для наслідування. Ну як брат, от як от прям у всьому смислі брат. Допомагав, захищав, в школі захищав, ми в одній школі вчилися. І так, всім завжди допомагав. Завжди допомагав. Він навіть хлопцям допомагав. Возив гуманітарку, щоб ж хлопцям було що їсти. Все і так всім друзям завжди допомагав. А з появою Вероніки Борис присвятив всього себе доньці і тому, щоб зробити її дитинство щасливим, згадує Олександр. Все для доньки, там постійно щось знайшов, там якусь горку їй, там басейна поставив, щоб ж було, бо вже ж час ні до моря, ж ні до чого. А дитині ж все одно маленька, треба щось десь покупатися, він там басейна того, батута там построїв. Цю халабуду, цю, ну таку прям кімната така чисто, щоб гуляти можна було, все там сам же строїв. Вероніка ж займалася гімнастикою і полюбляла малювати, каже Олександр. 15 травня їй мало виповнитися 9 років. Чихуахуа брат їй притаскав, бо хотіла ж, надо, каже, пап, надо щось там, щоб доглядати там, як за дитиною. В родині Хіцай Олександр залишився єдиним чоловіком. Каже, намагається морально триматися, аби підтримувати мати й дружину загиблого брата Ірину, якої в момент обстрілу вдома не було. Я зараз ще ж думаю за них, бо мені нема коли плакати, нема. Хороші були люди, життєрадісні, позитивні, гарні молоді люди. У них ще було все життя попереду. Тим більше дитинка, в чому вона винувата, я не розумію, що за що це все. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.